Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. 9 немовлят за цю добу народилися в Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 2 хлопчики, повідомила медсестра Галина Наконечна. У перинатальному центрі матері й дитини народилися 7 дітей. 4 дівчинки і 3 хлопчики, повідомила медсестра Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. З 1 жовтня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Про це повідомила офіцерка Тернопільського обласного військового комісаріату Тетяна Лацік. За її словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 500 хлопців віком від 20 до 27 років. Вони мають пройти призовну і медичну комісії. Усім юнакам призовного віку розіслані повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла, то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний в 10-денний термін з дня оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову. За словами Тетяни Лацік, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на 1 рік, також для здобуття освіти та професійної діяльності. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці до 31 грудня, каже Тетяна Лацік. 2 жовтня з 14 до 15 години в області проводитимуть перевірку системи централізованого оповіщення цивільного захисту області. Про це повідомив начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лівінський. За його словами, у цей час вмикатимуть сирени, також відбуватиметься передача інформації по радіомережі. 350 реконструкторів відтворили бій під Збараським замком, який відбувся у 1649 році, коли українські козаки під керівництвом Богдана Хмельницького 7 тижнів в облозі тримали польське військо, повідомив заступник директора національного заповідника замки Тернопілля Володимир Чайка. Так відзначили 370-ту річницю облоги Збараського замку і Зборівської битви. Бачив бій Богдан Боденчук. Реконструкція бою розпочинається із наступу українських козаків, які намагаються штурмом захопити Збараський замок і витіснити польське військо. Учасник реконструкції бою Степан Свистун командує підрозділом польського війська на мурах фортеці, відбиваючи наступ військ Богдана Хмельницького. Стріляв з пушки, мушкета і потім виходив на поле битви. Учасник реконструкції бою Богдан Цимбалюк іде у наступі з козацькою артилерією, яка має завдання знищити позиції польського війська. Це дійсно було дуже важко, брат, тому що реально битва за Збараж була не просто під Збараською мурою, вона була ще далеко в Луб'янках, де були оборонні мури Збаража на той час. 18-річний Дмитро Остула воює за польську армію. Під мурами замку відбиває атаку українських козаків. Я виконував роль панцирних військ Польщі, а обладунок на мені бахтярка. Його використовували як і поляки, так і татари. Це дуже поширений обладунок, але, на жаль, він був дуже дорогим, тому його собі не кожен міг дозволити. Цей близько 12-13. Ще стьоганка в районі 3 кг. Це грубий навитий ватник, який зм'якшує удари. От на спині можете побачити удар. Це мене вдарили по спині під час бою. Віталій Трепіший – воїн татарського війська, яка разом із козаками були союзниками. Та під час бою хан Іслам Гіраєм III віддає наказ зрадити війська Богдана Хмельницького. Сьогодні відтворювали битву, татари були за козаків, але татари зрадили козаків і пішли проти них в наступ.
Залишивши коло Збаража кілька полків козаків, які тримали 7 тижнів облогу, Богдан Хмельницький вирушає на зустріч польській армії у зборів, де відбулась фінальна битва. І українські козаки здобули перемогу. Розповів заступник директора національного заповідника замки Тернопілля історик Володимир Чайка. Під Збаразьким замком відбулася знаменита Збаразька битва, в якій зійшлися в протиборстві гетьман України Богдан Хмельницький і польські загони, які оборонялися від повсталих козаків. На протязі 7 тижнів відбувалася битва, відбувалася сутичка, сталася облога, тому що Хмельницький мав можливість взяти Збараж. Але він розумів, перше, що не треба тратити сил козаків, друге, для того, щоб, якщо він візьме Збараж, то він вирішить питання зразу. А він вирішив, щоб потримати облогу Збаража, для того, щоб виманити польського короля з Польщі, десь його тут на території України розбити. Так і сталося. Коли ще тривала облога Збаража, польський король Ян Казимир почав йти на зустріч на виручку своїм військам сюди під Збаражем. Відбулася битва під Зборожем, під Зборовим, це 30 кілометрів звідси на захід. І там Богдан Хмельницький одержав блискучу перемогу над польським королем Яном Казимиром. Загони Богдана Хмельницького в союзі з кримськими татарами налічили більше 100 тисяч. Польські загони, які були тут облочені в Збаразькому замку, було 30 тисяч. Татари зрадили Богдана Хмельницького в Зборові. Подивитись на реконструкцію бою прийшли 1000 глядачів, повідомив начальник Збаразького відділення поліції Віталій Присяжнюк. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Реконструкція бою – це перший етап культурно-мистецького конкурсу «Малі міста. Великі враження» Міністерства культури України, переможцем якого у цьому році став Збараж. Вигравши 1 700 000 гривень – це кошти Міністерства культури і 300 тисяч – фінансування Збаразької міської ради. Під час другого етапу реалізації проєкту 14 листопада відбудеться відкриття художньої панорами «Битва під Збаражем 1649 року» та Всеукраїнська науково-практична конференція, повідомив Володимир Чайка. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 13:30. Для вас працюватиме моя колега Анастасія Чечко. Я прощаюся з вами і передаю слово своїм колегам з «Файного ранку» Ірині Прокопишин та Михайлу Павлентому.